Параграф 13. Культура Русі України в другій половині XI – першій половині XIII століття, освіта. Розвиток наукових знань. У другій половині XI – першій половині XIII століття освіта, як і в попередні століття, розвивалася під зверхністю церкви. Провідним освітнім центром Росії України був Софіївський собор, де продовжувала діяти школа, заснована Ярославом Мудрим. У 1068 році донька князя Всеволода Ярославича Янка відкрила при Андріївському монастирі школу для дівчат у той час, як у Західній Європі жінки взагалі не здобували освіту. За свідченням літописів розвивалося і приватне навчання. Так Феодосій Печерський здобув освіту в містечку Курськ, навчаючись у єдиного вчителя. Історичні джерела засвідчують поширення освіти серед населення Русі. Підтвердженням цього є берестяні грамоти, знайдені переважно в північних містах Русі. У Новгороді понад тисяча. Графіті на стінах культових споруд, найбільш цінні на стінах Софійського собору, написи на ремісничих виробах, предмети для письма. На території сучасної України берестяні грамоти були знайдені в селі Звенигород Львівської області. В інших містах знайшли багато приладів для письма, писала і воскові дощечки. Продовженню та поглибленню освіти сприяли бібліотеки, яких у Росії, Україні було багато: у Києві, Чернігові, Переяславі, Галичі, Володимирі. Для поширення книг у Києві, Новгороді Галичі, Чернігові, Володимирі, Переяславі, Ростові та інших містах діяли центри з переписування книг скрипторії. Потреба в книгах сприяла виникненню в Русі Україні своєрідної галузі Ремесла. Крім книгописців і палітурників, були редактори, перекладачі, художники, майстри пергаменту і ювеліри. У руських школах і бібліотеках виховувалося багато видатних літописців і літераторів, богословів і філософів. Імена деяких із них збереглися до наших днів. До них належать літописці Никон Великий, Нестор, Сільвестер, Митрополити Іларіон і Клим Смолятич, Єпископ Кирило Туровський, Данило Заточник та інші. Хоча в Русі, Україні, як в усій Європі, не існувала такої галузі діяльності людини, як наука, нагальні потреби життя вимагали розвитку наукових знань. Переважно вони передавалися усно з покоління в покоління, а як професійні секрети фахівцями з певних ремісничих спеціальностей. Знання люди здобували із книг. Як правило, це були переклади античних, візантійських, арабських, західноєвропейських авторів із різних галузей: історії, географії, філософії, біології, математики. Особливістю тогочасних наукових знань було поєднання реальних фактів і вигаданих подій. До часів Русі України належать казки, де згадується Змій Горинич. Літописець неодноразово називає Половецького хана Тугоркана Змієвичем, а розповідаючи про перемогу руських дружин над половцями в 1103 році говорить, що Володимир Мономах розтрощив голови Зміям. Таким чином вчені вважають Змія Горинича узагальненим образом половців. Усна народна творчість. У другій половині 11-першій половині 13-го століття в Росії Україні продовжували розвиватися такі види усної народної творчості, як перекази і легенди, билини, різноманітні пісні, колядки і щедрівки, казки, прислів'я і приказки. З усієї сукупності зразків народної творчості, що збереглися до нашого часу, доволі складно виокремити ті, які належать саме до цього періоду, оскільки на твори попереднього періоду нашаровуються більш пізні сюжети. Наприклад, язичницькі за змістом колядські щедрівки, казки поєднувалися із християнськими мотивами. Серед народної творчості цього періоду слід визначити дружинний епос, у якому оспівувалися перемоги вождя князя та його дружини. Белини доповнювалися новими сюжетами про боротьбу з половцями. Під Володимиром Красне Сонечко вже мали на увазі Володимира Мономаха. Чимало казок було присвячено боротьбі Котигорошка, Кирила Кожум'яки та інших героїв зі злими силами. Книжкові пам'ятки, літописання. Книжкова культура Русі України формувалася за візантійськими та болгарськими зразками. Розквіт власної літератури припадає на період другої половини XI – першої половини XIII століття. Найдавнішою книгою Русі України, що збереглася, є Остромирова Євангелія. Створене в 1056 1057 роках у Києві, дияконом Григорієм на замовлення новгородського посадника Остромира, ця пам'ятка має суто мистецьке значення завдяки своєму багатому оформленню. На замовлення князя Святослава Ярославича були створені своєрідні енциклопедії і зборники. Вони являють собою збірники уривків різних за тематикою творів, переважно візантійських авторів, які пояснюють біблійні сюжети, а також повчають і дають настанови. В ізборнику 1076 року вперше наголошується на існуванні конфлікту між бідними та багатими, який автори закликають розв'язувати на принципах християнської моралі. Проповідуючи загальну любов і всепрощення. про високу майстерність книжкового письма та ілюстрування свідчить і зборник 1073 року, створений для великих київських князів Ізяслава та Святослава Ярославичів. Книгу відкриває розворот, на лівому боці якого зображений князь Святослав із родиною. Перший груповий портрет реальних людей у давньоруському мистецтві. На правому спас на престолі. На третій сторінці зображено орнаментований триверхий храм. Далі чотири портретні мініатюри. Перлиною давньоруської художньої літератури є слово о полку Ігореві 1185 року. Головна думка твору єдність князів у боротьбі із зовнішньою небезпекою Росії України. Значний історичний матеріал міститься в Києво-Печерському патерику початку XIII століття, збірнику розповідей про життя святих. Зокрема, у ньому є інформація про будівництво успенської церкви, Києво-Печерського монастиря, живописця Аліпія і, взагалі, життя Києва тієї доби. Найоригінальнішою формою давньоруської літератури були літописи. Традиції літописання склалися в Києві, але згодом поширилися на всю територію Русі України. На відміну від європейських хронік, літописи створювалися рідною мовою та містили роздуми і оцінки автора. Їх читали і переписували впродовж кількох століть, завдяки чому вони збереглися до нашого часу. На сьогодні найдавніші переписи, створені у 15 столітті. Авторами літописів були ченці, священники, наближені князя та самі князі. Майже всі літописи мають в основі спільний київський літописний звіт, відомий під назвою Повість минулих літ. Кінець 11-го початок 12-го століття. Літописець намагався розповісти нащадкам, звідки пішла земля Руська. Хто почав у Києві першим князювати і як виникла держава Русь? Для цього він використовував чимало легенд, власних роздумів, ймовірною датою завершення написання Повісті минулих літ вважають 1113 рік. Близько середини 12 століття вона розпалася на ряд регіональних літописів. Продовженням повісті минулих літ є Київський літописний звіт кінця 12 століття, укладений ігуменом Моїсеєм у Видубицькому монастирі. Це сукупність літописів, написаних різними авторами і для різних князів. У київському зводі знайшли відображення літописні традиції Чернігова Володимира і Галича. Твором мемуарного жанру спогадів є повчання дітям Володимира Мономаха. Архітектура за часів Ярославичів і Володимира Мономаха в Русі Україні продовжувала розвиватися архітектура. Як раніше архітектурний вигляд міст і сіл визначався насамперед дерев'яними будівлями, які були пишно декоровані. Із дерева будували укріплення міст, і зводили храми. У літописі йдеться, що на початку 12 століття у Києві існувало щонайменше 600 дерев'яних храмів, проте головні храми будували із цегли та каменю. Від другої половини одинадцятого століття спостерігалося справжнє піднесення монументального будівництва. Так, у другій половині 11-го на початку XII століття у Києві були споруджені собори Дмитрівського, Михайлівського, Золотоверхого, Видобицького, печерського та Кловського монастирів. Набував поширення новий тип монастирського храму шестистопна будівля з одним куполом. Новий тип храму започаткував Успенський собор. Києво Печерського монастиря 1078 року. Згодом за його зразком Володимир Мономах збудував храм у Ростові у 1108 році за типом Успенського був зведений Михайлівський Золотоверхий собор у Києві, починаючи з 30-х років ХІХ століття, архітектура Русі України набувала нових рис. Це було пов'язано з посиленням політичної ролі удільних князівств і розбудовою їхніх столиць. Значно збільшувалася кількість споруд, але зменшувалися їхні розміри. Також спрощувалися і архітектурні форми. Замість шестистопних будівель поступово з'являлися чотиристопні, змінювалася техніка кладки стін. Характерними пам'ятками цього періоду є храм Федерівського монастиря, 1131 рік, церква Богородиці Пирогоще 1132-й, Кирилівська, 1146 і Васильівська, 1183, церкви в Києві, Юрівська церква, 1144 у Каневі, Борисо Глібський, 1128 та Оспенський, 40-ві роки 12 століття храми в Чернігові у цей самий час формувалися і власні архітектурні школи Переяславська, Галицька та інші. Так Галицька архітектурна школа активно запозичувала елементи західноєвропейських майстрів колони, заглиблення в стінах, вітражі тощо. Зміцнення незалежності удільних князів наприкінці 12-го на початку 13 століття знову позначилося на зовнішніх формах монументальних споруд. Вони ускладнилися, поширеними ставали більш високі конструкції. Храми були невеликими, пишно прикрашеними, як правило, без внутрішніх стовпів або із двома стовпами, зміщеними до виходу або до вівтаря. Новий архітектурний стиль найяскравіше проявився в зовнішньому вигляді П'ятницької церкви в Чернігові. Мистецтво. З архітектурою церков тісно пов'язаний монументальний живопис. Представлений мозаїками і фресками. Мозаїками були прикрашені храми Михайлівського золотоверхого монастиря і успенський собор Києво-Печерського монастиря. У Михайлівському храмі збереглися композиція Євхаристія зображення Димитрія Солонського, Стефана Ефадея. Порівняно із Софійським собором мозайки Михайлівського Золотоверхого собору насичені більш яскравими кольорами, мають чіткіші лінії більшу динаміку, а його персонажі наділені індивідуальними рисами. Із початку XII століття храми прикрашали переважно фресками. Мозайки вже не використовувалися. Найбільш цікавими вважають фрески Кирилівської церкви, церкви Спаса на Берестові. Визначним здобутком мистецтва Росії України є іконопис. Ікони були першими творами станкового живопису. Проте ікона це не просто картина, це предмет релігійного культу, перед яким віруюча людина молиться Ісусу Христу, Богородиці святим. На іконах зображений, як правило, один образ. Видатним живописцем Русі України був Чернець Аліпій, що брав участь у розписі Успенського собору Києво Печерського монастиря. Він прославився написанням ікон, деякі з яких вважають чудодійними. У Русі Україні розвивалася книжкова мініатюра. Вона була невід'ємною складовою мистецтва створення рукописної книги. Якщо говорити сучасною мовою, мініатюра це ілюстрація до книги. Невеликі розміри цього художнього твору зумовлюють і особливо витончену манеру його виконання. Найдавніші мініатюри, що дійшли до нас із часів Русі України, включені до Остромирового Евангелія. Тут на окремих сторінках міщено три мініатюри із зображенням євангелістів Іоанна, Марка і Луки. Художнику, який дотримувався всіх тогочасних канонів, вдалося створити яскраві психологічні образи, що свідчать про його високу майстерність. Усі лінії виконані золотом, а тло заповнене яскравими барвами. Це нагадує перегородчасту емаль ювелірів Русі України. Мініатюри облямовують орнаменти, подібні до тих, які можна побачити в Софіївському соборі Києва. У 13 столітті з'явилася в'язь, особливе декоративне письмо, яке використовувалося в рукописах на фресках, іконах, надгробках тощо. Також було поширеним і різьблення по каменю. Ним прикрашали храми, переважно зовні. Визначним досягненням різбярів Русі України є невеликі кам'яні ікони, найчастіше на них були зображені перші руські святі Борис і Гліб, а також Димитрій Солонський, богородиця Спас Тощо. Високого рівня розвитку в Русі України досягло ужиткове мистецтво. Його особливістю було те, що на виробах співіснували елементи язичницької та християнської символіки. Ужиткове мистецтво представлене ювелірними виробами: декоруванням предметів побуту, посуду, зброї, різьбленням по кістці. Завдяки різьбленню по кістці давньоруські майстри здобули собі визнання у світі. Їхні вироби були відомі в усіх країнах Європи. Особливу популярність мали різьблені скриньки, образи, ложки, шахи та шашки. В 11-13 столітті досягли розквіту технології руських ювелірних майстрів перегородчастої емалі зерні та черні. Мистецтво зерні передбачало напаювання на виріб невеликих золотих кульок, що утворювали відповідний орнамент найкращими виробами, виготовленими в техніці черні у 12-13 столітті. Є широкі пластинчасті браслети на ручі із срібла. На їхніх стулках, поділених на кілька частин, зображували фантастичних звірів і птахів, квіти, рослинні, плетіння, сюжетні композиції з язичницькими символами тощо.